У пріоритеті безпека дітей та максимальний перехід до офлайн навчання там, де це можливо. Цього року в держбюджеті було передбачено 2,5 мільярди гривень на будівництво шкільних укриттів і 1 мільярд гривень на закупівлю шкільних автобусів, пріоритетно для прифронтових та прикордонних громад. Сьогодні розподіляємо ще близько 5 мільярдів гривень додаткової дотації з державного бюджету на укриття в школах Чернігівської, Херсонської, Харківської, Сумської, Одеської, Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської областей. Також майже 216 мільйонів гривень розподіляємо на шкільні автобуси, яких цього року вже закуплено понад 120 одиниць. Очікуємо, що завдяки виділеним коштам та співфінансуванню з місцевих бюджетів у 2024 році буде придбано щонайменше 500 шкільних автобусів. Таким чином, забезпечимо регулярний підвіз школярів до тих освітніх закладів, які відповідають всім критеріям безпеки і де діти зможуть вчитись очно.